Попасну, Бахмут, Лиман, Лисичанськ, Сєвєродонецьк вони хочуть перетворити просто на згарище, як Волноваху, як Маріуполь, в містах і громадах ближче до кордону Росії, в Донецьку, в Луганську вони збирають усіх, кого можуть, щоб заповнити місце убитих, убитих та поранених в окупаційному контингенті. Усе це, включно з депортацією наших людей і масовими вбивствами цивільних, очевидна політика геноциду, яку здійснює Росія.